із центральної площі України, коли слово «Україн» проголошується на усіх материках, на усіх телеканалах із величезною повагою. І ця повага не лише до кожного із нас, а це повага до майбутнього всієї нашої країни, у яку знову і нарешті повірила Європа, і у яку починають вірити все більше українців. І в ці складні, відповідальні дні наше завдання, щоб і ті, хто зібрався на антиєвромайдані, потрохи, поволі, через наші серця, через наші щирі душі, починали бути такими самими українцями, як ми. Просто згадували про те, що вони українці, що вони не бюджетники, що вони не безробітні, що вони незалежні працівники якихось олігархічних підприємств, що вони не жителі Донбаса, а що вони українці, які також повинні відчути власну гідність і перестати вірити у ту маячню, яку цілий день сьогодні із тієї трибуни їм вішали на вуха ці депутати із партії регіонів. І я вірю, що цей процес завершиться перемогою України і перемогою українців. Тому що правда, дорогі люди, за нами! Правда за Україною, так? Так! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! В'ячеслав Кириленко, дякую, В'ячеслав. Тримаємося, друзі. Як і 23 роки і 2 місяці тому, В'ячеслав продовжує боротьбу, як і інші політики, як і інші художники, музиканти, прості люди, хоча я не знаю, чи тут є просто проста люди, тому що ми знаємо, що правди в брехні не розмішуй, не ганьби, все підряд без пуття. Бо у світі той наймудріший, хто найдужче любить життя. І найпростіша людина, найскладніша людина проста, та, яка любить свою землю і нікому не дозволяє топтати її гідність і гідність її народу. Про це також знає людина, яка, можливо, не є українцем за своїм етнічним походженням, але є українцем по своєму громадському обов'язку, по своїй жертовності і, безумовно, мистецькому і громадянському подвигу. І я зараз, шановні друзі, з великим задоволенням і честю хочу запросити до вашої уваги професора Київського педагогічного університету імені Бориса Гринченка, народного артиста України Фемії Мустафаєва! Слава Україні! Шановні друзі, я вітаю вас. І хочу зараз, щоб звучало на вас пісенне слово Шевченко. Отже, гетьмани! Гетьмани! Вони будували Україну! Будували Чигирин! А зараз ось ви всі тут! Будуйте! Прагну! Незалежну! І вільну Україну! Слава Україні! Мені також Кириленко подобається як людина. Чи їх відпустити, чи як? Що тоді? Що? Та там, ну, кажу, Запорізьці є сіці. А, давай тоді. Так,
Зараз ми... Давай. Зараз ми візьмемо інтерв'ю з мешканців Запоріжжя, які приїхали на Майдан. За одну хвилинку. Бачите, які гарні дівчата в Запоріжжі знаходяться. Добрий вечір. Ви як називаєтеся? Мене звати Олена. З Запоріжжя, так? Так, я з міста Запоріжжя. Знаєте таке місто? Що вас привело на Майдан? Ой, ну, запорозькі козаки, по-перше. В нас є такі гарні козаки, знаєте, з таким оселецем, сергами. Вони поставили своїх коней, пересіли на автівки. Кожного дня тепер їздять містом Запоріжжям з прапорами, з вимогами і заводять наше місто. Ну, можливо, ще не всі зібралися, але я дуже горда, що я від міста Запоріжжя вже тут. Що привело? Ну, працюю я в сфері туризму і дуже часто з людьми з України подорожую до Європи. Я бачу, наскільки вони у захваті наші від того, як живуть люди в інших країнах, як багато вони бачать того, що хотіли принести сюди, в своє життя. Дуже вони захоплюються тим, як живуть люди з повагою один до одного, з гідністю, з повагою до приватної власності, до власності своїх оточуючих, з повагою до держави, і держава ставиться так само до них. І ось всі ці люди тут, вони хочуть цього, і запорізьці також приєднуються. Ви дуже світла людина, знайшли вже собі друзів тут на Майдані? Так, в мене є друзі, в мене є тут мої родичі, моя сестричка двоюрідна. Я дуже рада з ними тут бути, хоч може в нас невеличкий осередок. Ще хотіла сказати важливу для мене річ. Я тут через цю хусточку. Ця хусточка належала моїй бабусі, яка пережила Голодомор, пережила Велику Вітчизняну війну, розмовляла виключно українською мовою, співала мені українські пісні і багато дуже розповідала про своє життя українське. І через те, що вона пережила, я вважаю, що дуже соромно бути боягузом. І ось всі ці люди тут, вони не боягузи. Я закликаю запоріжців, наших рідних, з усіх інших міст не бути боягузами і боротися за свою гідність. А я ще хочу сказати, подивіться, наскільки нормальні цінності людські, сімейні, які передались від бабусі батькам, а потім внучці, продукують те, що ця людина може вийти на Майдан, бути сміливою і відстоювати, бо вона знає, що вона є гідна особа. Тобто бабуся виховала особистість, і це фантастика. Дякую. Слава Україні! Слава Україні! Нас класи композитор Лисенко, а зараз народна пісня «Від села до села». Ніхто там не зможе привезти, да, нам бензина? Що ж придумати тобі? Що, на правозадому гроші є? Гроші є, або 200, щоб розумієш. Транспорт, я вже казав. Я ще Київ плохо знаю, это можно было в целлофановые пакеты канистры засунуть, на метрош не поедешь, понимаешь, нельзя ж. Ясно. Вот в чем дело. Можно сказать, что у нас нет, но кто-то подвез 40 литров этого, пятого этого бензина, да? А мы перемили, а там и канистры деньги остались. Вот в таком ракурсе. Я думаю, я думаю, я дочку пить пивом.
Єрій Корольчук, привіт. Ще хотів таке оголошення зробити. Хто з киян є, почує нас. Нам потрібно дві каністри 95-го бензину, тобто гроші в нас є, але ми не маємо можливості просто виїхати і забрати цей бензин. Якби хтось міг, підвезіть бензин, дві каністри, а ми вам віддамо відразу гроші, якщо вам це зручно. Точно хто співає, не знаю, але це оперний співак, якої опери, якого міста, не знаю. По дню, по два зарплати уже, і кушать нечего там, тяжело їм взагалі. Так що завтра договорився. А зараз прошу вас, хто знає. Короче, я буду підходити перед цим словом, може хто-то співайте разом. Добре. Таких дівчат і хлопців дуже багато в Україні є. Бачите, Запоріжжя, наскільки класна дівчина. Я взагалі дивуюся от системі виховання. Просто ті, хто передають прекрасні цінності в сім'ях своїх, роблять надзвичайну роботу. Бачите, та дівчинка, наскільки щира і прекрасна. Віддає своє серце і всю свою душу для того, щоб чутися гідною людиною і інших зробити гідними людьми довкола. А тепер затихну, дуже гарна пісня. Чому вас вітер не розвіяв степом, як билину? Чому вас лива не приспала? Разом! Думи мої, думи мої, квіти мої, діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? Кому країну ідіть, діди, в нашу Україну? Правду, а ще й
Україна! Своїх дідок нерозумних, як свою дитину. Народний артист України, професор Київського педагогічного університету імені Бориса Грінченка і видатний українець Шарвій Мустафаєв! Просто феноменально, який красивий голос. Влада така дурна, замість того, щоб зійти і подивитися, який тут скарб. Скільки людей просто з безмежним серцем, з безмежними талантами, вони тримаються золотого унітазу, як найбільшого скарбу. Зарубіжні делегації спішать до нас, як колись на Запорізьку Січ, щоб віддати належне і свій український... НЛО вже немає, просто це якийсь гелікоптер, може там висів, невідомо, що це було. І я передаю мікрофон побратимові Єгору Соболєву для їх представлення. Друзі, ви не уявляєте, яка прекрасна людина до нас прийшла. Це Ребекка Хармс, керівниця фракції «Зелених» в Європарламенті. Ребекка є найбільшим другом України в Європарламенті. Саме вона запропонувала першою запровадити санкції проти українських посадовців, які відповідальні за репресії. Саме вона була ініціатором цієї прекрасної акції європарламентарів позавчора під час голосування резолюції по Україні. Ви пам'ятаєте, що тоді багато депутатів Європарламенту вийшли в наших прапорах. Dear friends in Ukraine, I love you. I love your country, and I know why. You are always good for tremendous surprises. Я люблю вас, я люблю вашу країну. І я знаю, чому ви такі прекрасні, чому ви завжди так вмієте дивувати. When I left Kiev around 2 weeks ago, I was speaking before on another stage on the other side of this place. 2 тижні тому я вже приїжджала до вас і говорила на першому Євромайдані, який виник з того боку нашої площі. Everything was nice. I spent a wonderful and encouraging night here with you on the Maidan.
Там було фантастично, і я провела прекрасну ніч з вами тоді на Євромайдані. Все було дуже спокійно. And then I arrived home at night and saw these awful pictures from Kiev and saw how they had violated my friends here in the city. Потім я повернулася додому і побачила ці жахливі кадри по телебаченню. Що вони зробили з моїми друзями в Києві? I talked to my friend Yuri Andruhovich and he was also very sad and very upset in the night and nothing was clear. Я говорила тоді з моїм другом, українським письменником Юрієм Андруховичем. І він теж був страшенно змучений і розстроєний цією історією. Нічого не було ясно, що буде далі. We waited. And then in the morning the message came. We survived on the Maidan and we will continue. І вранці я зрозуміла повідомлення від вас. Ви не здалися. Майдан буде далі тривати. So, now, it's another try, what I see here. I'm very impressed by the courage of the people of this country. І зараз, опинившись тут знову, я захоплена духом людей цієї країни. And I can tell you, we from the European Parliament will be with you and with all democratic forces in this country. Я скажу вам, що ми в Європейському парламенті повністю з вами, повністю з усіма вільними людьми в цій країні. We decided. We decided yesterday to have an official delegation of the European Parliament here in Kiev this weekend. Вчора ми вирішили, що в нас тут має бути постійна група представників високого рівня від Європарламенту, які починають працювати завтра. I don't know what this night, tomorrow or the next night will bring, but I can tell you what we can do to protect you against more violence we are trying to do. Я не знаю, як ви переживете цю ніч, я не знаю, яким буде ранок, але я впевнена, я знаю, що ми, члени Європарламенту, представники Європи, зробимо все, щоб підтримати і захистити вас. Everybody is talking already now about the need for new negotiations, for negotiations which cover and include those who have organized the Maidan, the civil society of Ukraine. Ми пробуємо організувати перемовини між всіма сторонами, зокрема тією стороною, яка підняла Майдан. And I know it's very difficult to think about negotiations because there is a big obstacle. There are those prisoners and those people who disappeared from the streets in this country. And one condition to sit on a table is that all political prisoners in this country are free. Я знаю, як вам нелегко вести перемовини з тими, хто ув'язнює, хто б'є людей. Я повністю підтримую цю вимогу, що до початку перемовин всі політичні в'язні мають бути звільнені. So it's in the end you, the people of Ukraine, who have to decide about your destiny
And this is what the European Parliament wants to guarantee, that you decide. Врешті все будете вирішувати, саме ви. You decide your destiny, you decide your future, and we do with all our forces, by negotiations, but also by supporting and joining your protests, that the way for a better future in Ukraine is open. Ви, саме ви будете визначати свою долю, долю вашої країни, і ми зробимо все, щоб допомогти вам. And I am from Germany. I work in Brussels. I have been very often in Ukraine, but I know also Moscow and Russia. And to be honest, I could never ever believe that somebody who has the choice is going to choose Russia. Сама я з Німеччини, я працюю в Брюсселі, але я добре знаю, що робить російська влада. І я ніколи не повірю, що вільна людина вибере таке життя, яке пропонує російська влада. So, together we are not only strong today and tomorrow. We together will be able to get the association agreement and to make Ukraine one of the most important countries together with the European member states on this continent. Я знаю, друзі, я не лише впевнена, що ми обов'язково укладемо асоціацію з Україною. Але я впевнений, що Україна стане однією з найважливіших країн в Європейському Союзі. Я візьму на всякий случай, потім, якщо вони, якщо не треба буде. Україна – це Європа! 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 Дякую! Дякую! Дякую, Шон! Дякуємо! Шановні браті і сестри, по духу наступає час нашого славня. Але перед тим, я хочу вам передати вітання від ще одного велета українського духу, ще одного генія людства Євгена Грицяка із Снятина. Тут є Снятин? Він передав вам всім вітання і уклін. Це один із керівників Норильського повстання в концентраційних таборах. І він просив передати, що тоді, у 50-х роках, саме вони, колишні повстанці і в'язні концтаборів, мирним шляхом фактично розпочали розвал кривавої сталінської, більшовицької, московської імперії. І тоді вибухнули повстання в Норильську, в Кінгирії, в Оркуті і так далі. І у всіх цих повстаннях був спротив, був мирний спротив. Не всюди він закінчився скромно. Були часи, коли, наприклад, у жіночому концтаборі вони були подавлені танками. І жіночі, дівочі коси, українські, литовські, білоруські, польські були намотані на криваві танкові гусениці. Але наші дівчата і наші хлопці-повстанці там, в таборах, розвалюючись кривавою імперією, співали наш священний славень, гімн України. Згадаймо і будьмо гідні їхньої величі. Давай, Марічка. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Yeah.
свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава! Марія Бурмака! Вітаємо! І я передаю мікрофон побратимові, заслуженому артисту України, прекрасному актору Євгену Нищуку! Дякую Володимиру! Дякуємо Марії! Дякуємо всім вам! Знаєте, тут неподалік ходив і кажуть, ну в них, знаєте, є цікавість, насправді нам зовсім не цікаво змагатися з ними в кількості людей. Тому що це неможливо змагатися. Там люди підневільно завезені. Тут люди прийшли, приїхали останню копійку потратили, щоб приїхати сюди. Деякі люди, які приїхали, кажуть, ми тут сіли разом зі всіма в автобус або в машину, підвезли. Не знаємо, як будемо повертатися, грошей немає. Але ми приїхали і ми тут маємо бути. Це є неспіврозмірні речі. Коли є ідея, і ми готові тут мерзнути, хворіти, не доїдати, покинути своїх родини. І те, що там насильно на цих два дні завезли їх, дали, роздали по 300 гривень, потім кажуть, як піде, якщо треба, ще додамо. Розумієте, я думаю, що якась частина людей, передусім людей, тому що справді в нас жодного нема змагання між політичними вподобаннями, прапорами. У нас є питання людськості, гідності, справедливості і рабства. Тому ми зовсім не звинувачуємо тих людей, яких туди привезли, гучномовцями ввалили, якісь там артисти мають там теж бути, яким шалені гроші платять, бо це ж подвійні ставки, розумієте? Це ж, знаєте, як під Новий рік, зразу ставка росте вдвічі, втричі в артистів. На відміну від цього, я хочу сказати і ще раз повторити, бо представники ЗМІ питають, всі топ-гурти, які тут співають, я не кажу вже про молоді гурти, які тут ломляться і хочуть бути на цій сцені, всі тут є безкоштовно. Це поклик серця і це розуміння. Або ти людина, або ти з тими нелюдами, з злочинцями. Тому сьогодні, як і власне всі дні, завжди з нами. Музика протесту, музика, яка зміцнює наш дух. З самого початків тут були мандри, плач Єремії, Марія Бурмака, Козак Систем, Гайдамаки, Танок на Майдані Конго, Тартак, Друга ріка, сьогодні буде Океан Ельзи. Я не кажу вже багато гостей, які приїздили. Завтра Скай, Лама і так далі. Це українські виконавці. Це не дешева попсня, яка співає під фанеру. Це не ті знамениті артисти, які окупували Палац Україна. І українському справжньому артисту сольний концерт практично неможливо зробити, начебто на головній сцені країни. Але так сталося, що головна сцена країни зараз не Палац України. Головна сцена країни зараз ось ця, невеличка, можливо, по параметрам, можливо, не з досконалим звуком, але це сцена, де твориться історія нації і нашого народу. З цієї сцени ми були в оточенні позавчора, вночі. Тут були священники, тут були пару артистів, які прибігли і прорвалися сюди, бо важко було навіть прийти сюди. І які стояли з людьми. Це сцена, на яку дивиться
сьогодні, зараз, очевидно, і тут не треба сперечатися, 100% понад 150 тисяч. Завтра ми переконані, тут буде далеко за мільйон, а можливо 2 мільйона. І це люди, які приїжджають за покликом серця. Це люди, яких не треба сюди навіть кликати. Люди зі всієї України, з сходу, з півдня. Тут немає політичних вподобань, тут немає ідолів-лідерів, за яких треба молитися і промовляти тільки одне прізвище. Тут воєдино зібралися студенти, підприємці, пенсіонери, маса безробітних людей, опозиційні політики. І ми нічого не ділимо. Ми маємо разом триматися і скинути цю хунту, цю орду монголо-татарську, яка гнала наших дітей до монастиря, як тисячу років тому назад, які ховалися і шукали прихисток у монастирях. Які дивилися злочинцям в очі в касках, які визирали звідти. Вночі беззахисні, мирні громадяни. Тому, шановна громадо, сьогодні субота, завтра неділя, 12-та година, Велике Віче, всенародне. Вони ще раз мають подивитися. За тим круглим столом треба йому одне говорити. Шановний, вас десь інформують. Там є 2 мільйона тільки в одному місці. Ще понад 40 мільйонів в Україні так само думають. Ви не думайте, що ви насильно звезете якусь там сотню, навіть нехай вони звезуть сотню, але це неправда. Це є щирий Майдан, якого вони не сподівалися. Вони знали, що вони вже приспали когось, що вже зневірилися люди, що вони ще більше того злякають нас. Та ніч і та стела – це була спроба пробудити в нас ген страху, який начебто мав прокинутися після знищення наших лицарів-козаків, після голодоморів, після репресій 37-39 років. Але ми вже інша нація, це інше покоління. Це покоління, яке знає трагічну історію своєї країни і сторінки її. Але разом з тим, яка вміє перемагати, ми маємо знати, що ми перемогли перше, коли вийшли 1 грудня стояти за своїх побратимів. Друге, ми бігли сюди. Я знаю людей, які за покликом нас тут на сцені просто бігли, не просто йшли, а бігли допомагати нам. І тут на другий день була сотня, тисяч. І ми бачимо, скільки зараз. І ми знаємо, скільки буде завтра. Тому вони повинні не гратися з вогнем. Вони плюндрують українську душу і гідність своїми перемовинами. Але народний трибунал рано чи пізно буде. Злочинцям, злочинцям кара, злочинцям кара, злочинцям кара. Злочинцям кара. Шановні друзі, маю честь запросити до вдумливого, гарячого слова Ірину Фаріон. Слава Україні! Шляхетний, величний український Майдане, дорога велика українська родина. Родина стає нацією тоді, коли усвідомлює свою спорідненість духу. Ми показали це самі собі і показали цілому світу. Колись шляхтою називали тих, що були благородно народженими. Благородно народженими насправді були ті, які уміли захистити свою батьківщину. Ми демонструємо це цілому світу і собі. Глибоке вміння захистити свою батьківщину силою свого прямостояння, протистояння, силою свого інтелекту і силою свого духу. Я би хотіла трошечки підживити сьогодні наш мозок не емоціями, а все-таки раціональними розмислами про нашу історію,
три парадокси нашої історії, які, можливо, допоможуть нам оптимістично подивитися на нашу дорогу боротьби. Отож, перший парадокс нашої історії – вседозволеність раба. Звучить страшно – вседозволеність раба. На чолі нашої з вами держави – раб. Не на чолі нації, а на чолі держави. Себто оцього, що означає «держить». Держить кліка олігархів у своїх лабетах велику націю. Цей раб вчора разом з іншими рабами на так званому круглому столі з дуже гострими кутами демонстрував своє хамство, свою тупість, свій примітивізм і свій панічний страх. Так? Цей раб вчора утікав від журналістів, які запитували його, хто дав команду розігнати мирний Майдан. Інший раб мовою окупанта пирскав на нас своєю жовчю і ненавистю. Розумію і знаю, що найбільше ненавидять те, що зрадили. Так от не знаю, чи є ще десь в світі такий сконцентрований вияв цього вседозволеного рабства. Чи будемо ми це толерувати? Ні. Чи будемо ми проти цього повставати? Так. Україна встане, раб сяде. Україна встане, раб сяде. Україна встане, раб сяде. Цілком логічно, що на так званому антимайдані один із тих рабів з промовистим прізвищем Сміттюх покликав на допомогу Лілі Путіна вирішувати українське питання. Господи, який ти добрий до нас, що ти у таких глибоких символах розкриваєш нашу болючу правду. Як сказав Тарас Григорович, раби, подножки, грязь Москви, варшавське сміття ваші, пане, ясновельможні гетьмани, тепер істоти на прізвище Сміттюх закликають Лілі Путіна на наші з вами світлі терени. Ми це зупинимо? Так! Так і ще раз так! Другий парадокс нашої історії, дорога громадо. Ми вміємо силою свого протистояння обертати наші поразки у наші перемоги. Ми зуміли обернути поразку Мазепи, ідею незалежної української соборної держави. Ми зуміли повернути убитого Петлюру, убитого Бандеру, убитого Шухевича, убитого Коновальця, убитих холодноярівців, убитих упівців у безсмертну ідею українського повстання і змагання. Тому кожен з вас, хто стоїть на цьому майдані, це повстанець. Слава вам за те, що ми знову знайшли в собі силу повстати, що ми з виборців стали борцями. Ось такий урок нашої великої історії. І остання теза, третя. Наша історія – це оптимістична трагедія. Оксюморон, каже лінгвістика. Так от дуже хотілося би, щоб врешті-решт це була би не оптимістична трагедія, а направду наступальний, зрілий оптимізм. Нагадаю вам одне китайське цікаве прислів'я. Боротьба – це плисти проти течії. Щойно ти зупинився, тебе знесе на узбіччя. Отож, ми не спинимося у нашому протистоянні, тому що ми вільні, сильні, мудрі, самодостатні і глибокі. Люблю вас. Дякую вам. Дякуємо. Шановні друзі, ви бачите, що в нас уже
таких лазерів понабиралося. Люди пишуть все, що ми думаємо, і це добре. Головне, що це не всупереч тому, що відбувається. Це важливо. Просимо перед тим, як ми трошки зробимо зарядку, ми вже не зробимо, бо я бачу, ви ж так щільно один до одного вже підійшли. Ви дослухались до того, що треба стояти плече в плече. От. І вже настільки близькі тепер, що тут уже питання не стоїть, у кого на серці рука, от, і все таке інше. Ну, це вже формальності. Тут вже ми єдині, правильно? Шановні друзі, прошу до слова нашого побратима, який нашу Тернопільщину представляє, Михайло Головко. Слава Україні! Вололюдний Майдане, український народе, славна непереможна українська нація, наша боротьба триває! Ця банда вже тремтить, ця банда боїться, і тому вона нічого не придумала іншого, як чергове використовувати брехню проти нас. Зараз запускають міфи, немовби Україна розколита, немовби ми розділяємось. А насправді українці продемонстрували, що ми є єдина монолітна нація, яка сформувалася, і цей факт є незмінний. Але ми продемонстрували, що ніякого розколу між нами немає, що українці всі об'єдналися в єдиний кулак, в єдиний порив на боротьбу. І ми сьогодні лише розділені одним табором. З одної сторони це є українська непереможна нація, а з другої сторони це продажна банда, оця влада, оця кліка, яка не дає жити нашій нації. Банду! Гей! Банду! Гей! Банду! Гей! Банду! Гей! Банду! Гей! Банду! Гей! Зек Янукович, який має план перетворити Україну на колонію, довічно царювати тут, а після своєї смерті крісло передати своїм синам, як це в Північній Кореї, йому цього ніколи не вийде. Тому що ми не раби, ми знищили в собі страх, ми знищили в собі цей ген раба. Ми довели, що ми вільна нація, непереможна, і нас не залякати. І тому він придумав схему, як нас долати, натравивши на нас оцей собачий беркут, який говорить про те, що він не буде застосовувати силу. А ми бачили дві ночі тому, як він чергове обдурив і збрехав. І він думав, що він нас тим залякає. Але насправді ми продемонстрували, що ми не боїмося ні кійків, ні їхнього беркуту, ні ту кров, яку вони проливають, що такими діями ми ще стаємо сильнішими і непереможними. І тому він, розуміючи, що силою нас не взяти, хоче обдурити. І придумав оці круглі столи, чи квадратні, чи як їх там називають. І намагається задурити нас, забрехати фарисейство, що буде мирна акція, що не буде сили. Але ми йому не віримо, бо ми розуміємо, що він вже тремтить. Нарешті, за 4 роки, він почув цей глухий президент українців, які мільйони вийшли і сказали, що нам не треба такого президента, що ми не будемо терпіти цього свавілля, ми не будемо терпіти цих бандитів, що ми будемо боротися за національну соціальну справедливість. І наш Майдан, і наша революція, як сказав Олег Тінібок, це революція національної гідності. Ми хочемо гідного життя, де українець врешті-решт відчує себе господарем на своїй землі, де буде панувати українські цінності, де ми будемо жити разом з європейськими державами і народами. Ми не хочемо до Азії, ми не хочемо до Московської Орди. І наш Майдан – це тому демонстрація, що ми переможемо, що з нами Бог, з нами правда. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Ну що, шановне товариство, як кажуть, після полум'яного слова ствердна, гаряча пісня і музика. У нас тут гурт, який називається «Андерсон». Вони представляють столицю України, вони з нами. Народ є, Майдан є. Слава Україні! Музика! Всім привіт, з вами Андерсон. Рятуєш світ від снів. Хто тебе просив? Ти один серед всіх. Рятуєш світ від снів. Я не зрозумів. Якби один із нас віддав потрібний пас, ми б зіграли у фіналі у найдальші час. Якби ніхто із нас не мога сидіти на голову ногами і сісти, звісуючи ноги, то хто б нас переміг? Один серед дня рятуєш світ від снів. Хто тебе просив? Ти один, хто кохав і сам про це не знав. Я б усе віддав! Ти я, ми все здатні зробити в Бог. Ти я, ми все здатні зробити в Бог. Ти я, ми все здатні зробити в Бог. Ти я, ми все здатні зробити в Бог.
запитують, чи є онлайн-трансляція на антимайдан. З вами Анатолій, я зранку там був, знімав його. Зараз скину на запис, на посилання, на відео. Можете подивитися, що там відбувалося, принаймні, зранку. Зараз там люди організованими колонами відходять, робити нема що. Давай біжи, сідай, мовчи, кричи, читай, пиши, лети. Хапай зубами, знову пиється, влітай, мовчи, кричи, кохай, люби, листай, не драй, якщо слухай, ти впади. Білявка, не потрібно чесати всіх під один грибинець. На Донбасі теж більшість людей досить адекватні, а неадекватні вистачає на всій території України також. Твоє місце тут поруч, будь як всі вичавлюють життя щастя, не барись. Почнемо життя. Таким живим драйвом гурт Андерсон. Правда, да тут ти запитуєш, як там, що там зараз відбувається. Ми зачекаємо, поки трошки стане пізніше, десь годині там, мабуть, о 10-й, можливо, об 11-й. Ми вам знову підемо на Майдан, на антимайдан, та подивимося, що там відбувається. А зараз буде виступати Кличко, давайте послухаємо. Слава Україні! Оце інша справа. Я хочу звернутися до кожного з вас. Дякую. Тобі, кожному персонально. Тому що кожен з вас прийшов сюди на Майдан боротись. Боротись за своє майбутнє. І це вже багато. Це вже багато, тому що ви прийшли. Ви не згодні з тими пропозиціями, які нам дають жити по тим правилам, які пропонують, яких насправді немає, де корупція, несправедливість, це свавілля влади. І ми впевнені в тому, що ми боремось. І тільки ти переможе, ті, хто бореться. Хто не бореться, він вже програв. Тому хочу подякувати кожному з вас, хто прийшов на Майдан, хто висловив своє бажання жити в сучасній європейській країні. Дякую вам! Багато людей кажуть, ми вже день, тиждень, другий, вже третій тиждень зараз піде, стоїмо. Коли ж ми будемо вже активно діяти? Хлопці, дівчата, я розумію, що
бажання кожного з нас вийти і одразу перемогти. Але іноді потрібно боротись, робити не один крок, і два. І не один раунд, і не два, а більше це непросто. І ми стоїмо, ми маємо вже результат. Ми маємо результат, тому що сьогодні про нашу країну, про бажання бути сучасною країною, жити в сучасній країні, де є права і захист кожної людини найголовніше. Говорить про це весь світ. Такої кількості іноземних послів, міністрів іноземних справ жодного разу не було в Україні. Велика увага до тих, які проходять в Україні. Це бажання людей жити по-іншому. І повага всього світу. І у нас вже є перемоги. У нас є перемоги, якщо б нас не було, якщо б не вийшли, якщо б не трималися один одного, вже багато днів тому нас розігнали би водометами, кійками. Ми не даємось, ми боремось. І ми вистояли, це перша перемога. Друга перемога. Ми вже дотиснули владу, вона нас боїться. Вона робить альтернативи на Майдани, де пропонують, що там ми будемо, це все єрунда, Європейський Союз, підтримуємо Януковича, навіть ті, яких загнали туди на тій Майдан, приєднуються до нас. Тому що туди вони приїхали за гроші, тут люди борються за ідею. А якщо потрібно, за ідею можна життя віддати, за гроші ніколи. І тому ще раз дякуємо вам, і це ще одна наша перемога. І ще одна перемога. Сьогодні зробили перший крок. Перший крок, ми дотиснули владу, що вона сказала, хто винний. Але це стрілочники. Попов, Кіряка, потім Сівкович. Це не ті люди. Але це перший крок, і я впевнений, що у них є їхнє керівництво. І тому ці міністри, які давали наказ, тобто вони були не в курсі справ, вони повинні нести відповідальність. І тому ми ще раз намагаємось відпустити всіх незаконно затриманих. З одної сторони, вони звільнили 9 хлопців, і це також наша перемога. А з іншого боку, вони відкривають 30 кримінальних справ. Хтось з вас думав, що ми звільнимо наших хлопців ще день чи два тому? Багато людей сумнівалося, але ми це зробили, і це таке ж наша перемога. І ми будемо робити все, щоб були звільнені всі. Так? Ще одна перемога наша, це відсторонення від справ цих трьох людей. Але наступний крок. Міністри, які є начальниками цих Попових, Сівковичей та Кірек, повинні піти у відставку разом за всім урядом. Уряд повинен піти у відставку. Згодні, так? А після уряду у нас є бажання, повинно бути повне перезавантаження влади. Ми маємо на увазі дострокові парламентські та президентські вибори. І ми будемо це вимагати, так? Ми розуміємо, без перезавантаження влади ми не змінимо систему. Сьогодні нас лякаються. Вони бояться, хочуть лікати. Сьогодні суд заборонив мені рухатись по Києву, пересуватись по Києву. Цікава річ. Мені забороняють вже зустрічатися з людьми і їздити. Вони бояться. Альтернативний Майдан так званий роблять, вони також бояться. Вони ці бомби закладають в метро три дні, закладають бомби в аеропортах. Це також страх. Влада боїться нас.
І нам потрібно, може бути, стояти день, два, три, може бути ще тиждень. Я впевнений, це не просто, але ми повинні вистояти, ми повинні тиснути на владу. І ми зможемо довести, що ми, українці, гідні звання вільної нації, вільних людей, які хочуть жити в вільній країні. І в цій країні, ця країна повинна бути в європейській родині. І тому зараз ми стоїмо на європейському Майдані. І ми зробимо все, щоб довести, що українці гідні бути, стати частиною європейської родини. Ми зможемо це довести тільки один з одним, плечем к плечу, всі разом. І ми переможемо. Тому що без боротьби перемоги ніколи не буде. Перемога буде за нами. Слава Україні! Оксана 06072, дякую там вам, що ви нас дивитесь в Севастополі. Поширюйте, будь ласка, наше посилання серед своїх друзів. Нехай вони справді бачать, що тут відбувається, тому що я був сьогодні на антимайдані. Складається враження, що люди з місяця прилетіли взагалі з іншої країни, чи я не знаю звідки. Не розумію взагалі, що коїться в країні. Юнаки, молоді люди хочуть отримати нормальну освіту по своїм знанням. А після освіти вони хочуть. Юфрі 2013. У тебе всі ознаки тролінга проявляються. Будь ласка. А не шукати кращі долі десь за кордоном. Перестань. Кожен з нас, з українців, хто займається малим та середнім бізнесом, хоче знати, що його інвестиції захищені. Кожна людина, яка працює на землі, повинна знати найкращі землі у світі, що вона в кінці кінців отримує прибуток. І кожна людина хоче жити і бути впевненим в завтрашньому дні. І це є європейські стандарти життя. Я впевнений, що ми разом зможемо це довести і стати європейською країною. Слава Україні! Дякуємо! Побажаємо наснаги Віталію. Він зараз іде на зустріч Джоном Маккейном, якщо, здається, казав, так? Я думаю, що це теж дуже важливо. Якщо хтось забув, Маккейн був якраз суперником Обами на президентських виборах. І Маккейн каже, що треба більш активніше поводити себе в інтересах громади України зараз. Він неодноразово казав, що, звичайно, що світ на якийсь певний час і Захід, і Америка якимось чином захопилися тим, що відбувається там в африканських країнах і на Близькому Сході. А нас, як то кажуть, залишили наодинці з собою. Насправді я хочу сказати, що можливо і треба нас залишити наодинці з самим собою. Зараз народ все вирішує. Принаймні, є таке відчуття. І якщо ви здіймете вгору очі, то там зараз над нами такий круглий місяць. Я не знаю, може це в моїй уяві, але в мене таке враження, 2013, що там ще одне повідомлення такого плану, мається на увазі слово в слово, я тебе забаню, буду вимушений. Сьогодні вони казали, проте там Царьов чи хтось там виступав, вони, знаєте, вже їм там їхні спічрайтери там розписують щось таке сказати мудре і цікаве. І вони почали казати, що історично це місце, Майдан Незалежності, це було козине болото, так зване, так? І що може бути доброго з цього, так би мовити, козиного болота? То якщо так подумати людським народним думкою народною, так? То кози – це є священні тварини, так? Вони давали життя
українцям, і не тільки. І вони в цьому болоті паслися і живилися. І жили, і давали життя і радість людям. Тому хай вони трошки думають, що вони говорять. Це живильне болото і джерело насправді, яке зараз живить українську націю правдою, справжнім українським духом, історією. Це місце змальовував Тарас Шевченко. Ось там є не бульвар Шевченка, а провулок Шевченка позаду сцени. Там є двохповерховий будиночок, де жив Тарас Шевченко 1846 року. Люди просять показати загальну панораму, зараз я вам покажу Майдан, його те, що на ньому відбувається. Місце, де він малював і де він писав свої пророчі вірші. Тому хай вони трошки читають, а не ляпають, що попало язиком. Правильно? Шановні друзі, тут, поки за моєю спиною, живі музиканти. О, дивіться, які в них гарні інструменти, зараз запитаємо. Це така мікс старовинної комзи і сучасної гітари. Потім запитаємо. Але я тут зустрів поруч полку, нашу прихильницю, нашого Майдану Гідності, пані Оксану. Вона приїхала здалеку, наче з Франції. Зрештою, вона хоче одну хвильку до вас звернутися. Прошу. Дорогі сестри, дорогі мої брати, дорогі українці. Мене звати Оксана. Я народилася і виросла на Львівщині в Жовтки. І так сталося, що доля мене закидала далеко за межами України. Але де би український народ не був, серце його є тут, на Україні. Минулого вікенду мітинги в Парижі на площі Трокадеро. Робили кожного вікенда, українці збираються, підтримують вас, посилають вам вітання і також матеріальну допомогу, яка повинна була вже тут бути на Майдані. Я сьогодні тут, тому що я не могла бути далеко. Сьогодні мої найкращі друзі є між вами. Вони вже декілька днів тут є. Я сьогодні є тут, тому що мої брати українці, які є за межами України, вони мені просили передати вам вітання. Тримайтеся, ви є сила, ви є гордість, ви є сіль нашої землі. І ми є завжди з вами, і будемо з вами, і ми переможемо. Україна буде вільною, Україна буде незалежною і європейською державою. Назад дороги немає, ми є з вами, і ми переможемо. І будемо тут стільки, скільки потрібно. Я вас люблю. Дякуємо. Це добре, ви знаєте, що чимало свідомих громадян, які працюють за межами країни, зараз їдуть сюди, усвідомлюючи, що доля України зараз вирішується. І насправді, щоб почувати себе за кордоном, нормально, не криючись, не переховуючись, треба мати вільну країну тут. Треба бути асоційованими до європейської родини. І це теж один з великих аргументів, що ми з вами почали наше велике протистояння тій злочинній владі. Шановні друзі, ви знаєте, що у нас так з одного боку жовто-блакитні прапори з прапорами Євросоюзу, а з другого боку у нас, так би мовити, трофейні прапори різних країн. Там є прапори Польщі, Грузії, Білорусі, Сполучених Штатів, Америки, Британії, Литви. І я вам хочу сказати, що з самого початку чимало музикантів з інших країн приїздять, щоб підтримати нас. Ви пам'ятаєте, що тут з Москви прилітали
гурт «Мачете». Тут був Нікіта Джигурда, Ніка Сафронов. З Німеччини приїздила наша землячка, але вона в Німеччині проживає, Мар'яна Садовська. Тут був Ляпіс Трубецький з Білорусі. Вони, правда, на жаль, не можуть проживати в Білорусі. І тому приїхали сюди сказати нам: шановні, зробіть все, щоб ваші музиканти і ваші свідомі громадяни не переховувалися в інших країнах. Тому що це все ж таки як-не-як 46 мільйонів. Це ж не жарти. І щоб якихось 3 чи 10, чи нехай буде 20 чоловік взяли в руки все і сказали: буде так, як ми сказали, тому що в нас перкутня, грифони і всякі інші. Питання не в назві. Питання в тому, що вони думають, що за допомогою каральних загонів вони нас тут усмірять, як вони кажуть. Але цього не буде. Цього не буде, бо ми не збарилися, коли тут так брутально було побито наших громадян. Ми протистояли. Тому ті спроби розгону Майдану дві доби тому назад. І ми це зробимо і сьогодні, і завтра. Я відразу хочу сказати, шановна громада, нагадати, тому що багато хто з вас тільки приїхав, що, звичайно, сьогодні дуже багато людей, завтра буде в 10 разів більше. Але ми пам'ятаємо про 17 грудня. Це Віктор Федорович має їхати у Москву звітувати Путіну, що в країні все вже добре і що всі вже на кухні. Тому, шановне товариство, найважчими буде понеділок, ніч з неділі на понеділок і з понеділка на вівторок. Тому хто складає свої плани, як то кажуть, на найближчих там 4-5 днів, пам'ятайте про це, шановні, що в нас великі завтрашні вічі, але це не є завершення. Ми з вами є великим аргументом зараз, наша кількість, в переговорах Віктора Федоровича там 17-го числа. Йому мають казати всі. І він, за великим рахунком, він має сказати: Володя, смотри, що мені робити? Вони не розходяться. Я пробував розганяти, нічого не вийшло. Розумієте? Це дуже важливо. Тому пам'ятайте про ті дві ночі ще. Далі буде видно. Далі наші координатори, лідери та зрештою сам народ. Бо зараз все вирішує насправді народ. Ми з вами порадимося, як далі з цим бути, і ми побачимо насправді, як поведе себе Віктор Федорович в Москві. Це просто я відразу забіг наперед про плани. Бо ми говоримо про завтрашнє велике всенародне віче, але ми маємо пам'ятати про ті дві ночі, які будуть з неділі на понеділок, з понеділка на вівторок. Хлопці показують, що вже готові. Це не просто хлопці. У них є славна солістка, яка колись була яскравою зіркою Євробачення, якщо я не помиляюсь, в 99-му році. Айсте, так? Айсте. Дивіться, вона з Литви, але в неї така вишивка, як в Україні. Бачите? Я не знаю. Ну, схожі народи, чи як, чи культура, чи традиція. Дуже красива. Але вона не одна. З нею суперкласний гурт, роковий. Порок – це є музика протесту. Ми протестуємо проти зла. Ми за справедливість. І це є гурт «Скіле». Скіле! Вітайте наших гостей! Роміч 0909. Справа в тому, що пройти на антимайдан без посвідчення журналіста неможливо. Він по периметру оточений декількома колами міліції і пропускають тільки представників журналістів. Яким чином туди потрапляють люди, взагалі не розумію. Так, з Інститутської на Майдан можна пройти. Це я для Віцюкша.
Від Ксюша, перепрошую. Слава Україні! За Тетуцькою можна пройти на Майдан. Эта група приїхала к вам з приветом від всієї Литви. На Майдан можна пройти взагалі з будь-якої сторони. При содействии Европейской партии Украины. За нее плечами 20 лет творчества и больше, чем 20 альбомов. Но она приехала тут с программой, основанной на последнем альбоме, который называется «Братья». Этот альбом посвящен борьбе литовских партизан против советской оккупации за свободу Литвы. И этим мы хотим выразить солидарность со свободолюбивым украинским народом. И я передаю теперь слово группе «Яйсте».
Марія, ой, дія, Марія. Ой, дія, ти Марія, швидше стала колодія. Ой, дія, ти Марія. Ой, дія, ти Марія, сам стілся з миродієм. Ой, дія, ти Марія. Ой, дія, ти Марія, не сипрові і вернія. Ой, дія, ти Марія. Вторая песня будет про зеленый лес, который стал единственным домом для многих тысяч человек во время этой войны, партизанской войны. Зараз у нас черговий випуск новин з Майдану. Надаю слово Ані. Доброго вечора, дякуємо, що дивитеся. У нас в ефірі випуск новин від Спільно ТВ. Отже, що у нас нового на цю годину? На 7 годину вечора. Активісти Євромайдану подарували Олегу Блохіну маленьку ялинку. Маленьку ялинку встановили біля тренувальної бази «Динамо». Раніше, нагадаю, пан Блохін жалівся, що йому тепер нема куди вести дітей на ялинку на Майдані. Тепер є куди, напевно, вести. Далі, у нас планується мистецька акція на Майдані 17 грудня о 2-й годині дня. Громадський сектор Майдану влаштує мистецьку акцію «Арт Майдан». В межах цієї акції відбудеться виставка полотен художників-активістів Євромайдану.
А також під час відкриття буде мистецький перформанс, який буде присвячений побуту Віктора Януковича. Отже, кому цікаво, приходьте або дивіться нас о 2-й годині дня, 17 грудня, у вівторок. Далі, які ще у нас новини, що стосується відставки Попова, як ви знаєте, було звільнено голову КМДА Попова за розгін Майдану. Майдан це не влаштовує, Майдан вимагає, щоб відповідальність понесли безпосередньо ті, хто віддавав наказ про силовий розгін студентів Майдану. Що стосується влади нашої, міліція відкрила справу про крадіжку майна з кабінетів Київської адміністрації. Далі генпрокурор Віктор Пшонка розповів про аморальних провокаторів Євромайдану на своєму брифінгу. Він заявив, що є аморальним притягати до мирних акцій провокаторів, які мають на меті порушити спокій мирних демонстрацій. Також Пшонка заявив, що саме такі провокатори провокували міліцію в ніч на 30 листопада для того, щоб спровокувати міліцію на силовий розгін. Так, які у нас ще є новини? Служба безпеки України заборонила в'їзд до України німцю Райко Опіцу. Нібито є інформація щодо його причетності до фінансування терористичної організації та до розвіддіяльності. Відповідно, постанову було надано адвокату пана Опіца. Нагадаю, німець Райк Опіц, він вважається благодійником та журналістом. І неодноразово бував в Україні, має навіть посвідку на проживання. Далі, що стосується мітингу, який сьогодні відбувся на Європейській площі. Знаєте, що туди звезли дуже багато людей з різних міст України, представники здебільшого бюджетних організацій. Мітинг був на підтримку партії регіонів. На 3-ю годину дня мітинг завершився практично, офіційно припинилася трансляція цього мітингу, і на цьому більшість людей розійшлася. Пан Єфремов вже виступав перед напівпорожньою площею. Перед цим